Я не слухала задовго до. Після початку вторгнення довелося ще російськомовні пісні українських виконавців забрати з свого плейлиста. Стосовно заборони, я вважаю, що це правильно, тому що в нас є набагато більше і набагато якіснішого контенту, ніж російськомовна попса. Тому це потрібно було зробити раніше, і, на жаль, тільки війна стала поштовхом, але добре, що хоча б так дійшло нашим керівникам. Російськомовні люди, вони, на жаль, нас вбивають. Вбивають не тільки фізично, а й морально, ментально. Тому я вважаю, потрібно уникати російськомовного контенту. А ні, не слухала з 14-го, не слухала і до нього, і не буду. Російський контент – це зброя проти українців, і ми повинні максимально себе від нього відмежувати і вберегти. Я відмовився від цього продукту категорично, хоча до того слухав, мені подобались пісні, але я зараз стараюсь підтримувати якось українське. І як мінімум, це ми спонсоруємо їх. Чи це YouTube-підписка, чи це є Apple-підписка, це є все спонсорство Російської Федерації, нашого агресора, а це все йде в їхні податки, і це фінансується з цього армія. Це як мінімум. А по-друге, це є наша культура, ми маємо поважати нашу культуру, нашу музику. І розумієте? Ну, мені здається, це звичка просто така, як паління, як колупання в носі. Почистила плейлист, але в мене є таке guilty pleasure. Я залишила опозиційних в Росії співаків, які заборонені, які підтримують Україну. Слухали, поки не почався весь цей жах. Ми ж українці, ми повинні слухати свою музику, розмовляти на українській мові, на рідній мові. А там вже той їх вибір. Ми її до війни її не слухали. Вона аморальна, як мені так здається. Ну, багато аморальної музики. Це налоги, це гроші, які потім йдуть на армію, на військових російських. Тому краще цього уникати. Та й взагалі. Щоб ми не підтримували. Це наш ворог, тому тільки своє слухати, тільки своїх підтримувати. Треба любити свою країну, свою культуру і не слухати музику чи якісь твори агресора. Ну, як бачимо, що несе небезпеку. Прийшла агресія зараз найбільше з тої сторони, де воно якраз розповсюджувалось.